Троє левенят з левицею перебувають у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Наразі вони знаходяться у тій частині вольєру, яка опалюється, розповідає керівник центру Сергій Пальохін. Додає, левенят оглянули лише через решітку, бо до них не підпускає левиця. Левенята в нас народилися на Пасху 19-го. На жаль, ми зараз не можемо сказати, хто там, хлопчики чи дівчата, бо мама із татом їх нас не підпускають. Прошлий раз було більш, вона приводила в кінці осені. То вона їх на дворі там у нас прибула, а зараз набагато тепліше, скажімо, температура на дворі, чим раніше було. І от вона вирішила в цей раз там. Тобто в цей процес ми ніяким чином стараємось не вмішуватись, де вона хоче, скільки хоче, це залежить тільки від них. Сергій Пальохін каже, у левенят стан задовільний. Коли буде можливість, їх зразу огляне спочатку ветеринарні лікарі. Які стани, що, ну, як бачимо от через рішотку, що стан задовільний, що в мами, що в маленьких, вони бігають біля неї, п'ють зараз молочко. Лев Амур проживає у цьому центрі 8 років, левиця Тіара – 6. Львиця в мене 6 років, це з цирку від неї відмовились, і вона була дуже в поганих умовах, жила в маленькій клітці, на цепі, було дуже страшному вигляді. Хижаки знаходяться у вольєрі. 140 квадратів. При нормативі 60 квадратів на двох левів. Він розділений на дві частини. Одна частина – це якби зимнє у нас приміщення, де тварина може, якщо зимою буде більше, так холодно, там вона отаплюється, і вона може туди заходити, там собі перебувати в теплому приміщенні. А це, скажімо, відкрите, що на дворі. Під час карантину немає відвідувачів центру. Це вплинуло на фінансування, каже Сергій Пальохін. Людей в нас нема. На жаль, от, скажімо, нам, а тварини в нас поступають. От недавно був, нам позвонили, що якоби волк, ну це, скажімо, дика собака, вона постраждала в пожежі. І, на жаль, у нас трошки от з фінансовою стороною в лікуванні не вистачає фінансів на самі препарати медичні. Левенят планують відіслати у дику природу. Будемо звертатися до Міністерства екології з проханням, щоб допомогли їх, скажімо так, відправити в Южну Африку чи в Австралію, ну кудись от пристроїти в якийсь заповідник, щоб вони могли розмножитись. На жаль, зараз в світі ситуація така, що дані тварини дуже зменшується їхня популяція. Всього в центрі проживає 120 диких тварин 30 різних видів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.